повертаємось до студії громадського, говоримо про ще одну дуже цікаву тему. Насправді вже хотіли давно про неї поговорити. Так от сталося в українські реалії такі, скажімо так, що коли тільки іноземні видання поважні починають писати про те, про що українські журналісти вже писали неодноразово, тоді якось суспільство звертає на це увагу. Ну і от видання «Шпігель» написало про такі собі небезпечні зв'язки президента України з іншими олігархами, зокрема йдеться і про Григоришина, російського олігарха, який теж має тут інтереси, які пересікаються з інтересами, наприклад, пана Коломойського, проти якого зараз українська влада воює, мотивуючи все тим, що бореться вона з монополією на ринку нафти і газу. Ось так. Ну і про що пише, власне, журналіст видання Бенджамін Бідер. Зараз будемо з ним спілкуватися. Журналіст видання «Шпігель». Така невелика, насправді, невеликий матеріал вийшов на сайті цього видання. Зараз ми покажемо цей матеріал. Ось пан Порошенко. І, власне, про що пишеться, не всі читають німецьку, пише про те, що, незважаючи на те, що країна бідніє через війну, через економічну кризу і інші серйозні проблеми, компанії президента лише зростають в ціні. От він відкрив 14 нових магазинів «Рошен», наприклад, в Києві. Один з них, як каже журналіст, знаходиться в Києві на Хрещатику, і ми всі знаємо, що він знаходиться в Києві на Хрещатику, біля Бессарабського ринку. Купували неодноразово там, я думаю, багато співвітчизників цукерки, справді дуже смачні, але не про рекламу «Рошен». І також каже, що на диво добре розвивається і банк Порошенка. Про це теж писали вже неодноразово українські журналісти. В 2014 році цей бізнес виріс на 84,5%. Запитували про це журналісти українські вже і в пана президента на прес-конференції 5 червня. Але про все по порядку. Отже, є в нас в студії Сергій Головньов, який теж редактор відділу економіки інтернет-видання «Інсайдер», який теж неодноразово писав про бізнес президента. Доброго вечора тобі. І є в нас на скайп-зв'язку Бенджамін Бідер, власне, журналіст видання на телефонному зв'язку, перепрошую, журналіст видання «Шпігель», який написав цю статтю. Я так понимаю, будемо говорити по-русски. Бенджамін, здравствуйте, слышите ли вы нас? Ну, ми вас пока что слышим, это хорошо. Нормально, да. Ну, просто я еду в поезде, я предупредил, что немножко трудно. Бенджамін, скажите, вот вы собирали эту информацию о президенте Украины, о его бизнесе, и прослеживаете такую вот связь с русским олигархом господином Григоришиным. Но президент неоднократно комментировал, что вот он, например, не может продать там компанию «Рошен», потому что невыгодно сейчас продавать. «Пятый канал» он не может продать, потому что, ну, не может. Вот он так и объясняет, что никогда не продам. Как для вас эти аргументы звучат, как для журналиста западного издания? Насколько нормально, что президент объясняет, что вот не продам я свое медиа? Ну, знаете, вот немножко вот мы сделали акцент в этой статье немножко на другом, не на «Рошен». «Рошен» — это, конечно, один фактор, но вот президент объяснил, что сейчас сложно продать бизнес, то есть выгодно продать более-менее, да, и понимаем, но все равно вот он же обещал. Но акцент мы сделали больше на происходящие там трансформаторы и соблюдение Министерства энергетики там переговоров о приватизации центра энергии. Вот это основная часть статья, а «Рошен» — это просто вот, ну, маленький абзац, в принципе. Вот я по большому счету собрал вот информацию о центре энергии. Очень плохо слышно нашего. Да, мы вас слышим, но реально очень плохо слышно. Но скажите, из этой вашей статьи, как вы понимаете, как журналист все-таки западный, в Украине коррупцию пытаются побороть?
например, новый президент? Или все же пока что об этом не можно, нельзя говорить, да? И все-таки и новая власть тоже как бы заинтересована в коррупционных связях. Не получается, к сожалению, не получается. Не выходит у нас. Связь прервалась. Что вы? Не виходить нам поспілкуватися з Бенджаміном Бідером, журналістом видання «Шпігель», але поспілкуємося з Сергієм Головньовим, який також не раз писав на тему корупційних зв'язків або підозри на корупційні зв'язки президента України, його близького оточення і різних олігархів, які теж, можливо, мають інтереси в Україні. Стаття називається, нагадаю, «Корупція в Україні. Сумнівні зв'язки Порошенка». Ось так. Аж коли звернули на ці сумнівні зв'язки на Заході, всі почали про це говорити. Навіть в цій статті, я перш ніж дати слово Сергію, скажу, що ще Сергія Лещенка ми хотіли включити, хоча він і представник блоку Петра Порошенка, про президентської партії. В цій статті він коментує те, що президент має канал, мається на увазі п'ятий канал, це робить його схожим на Берлусконі. Так. На італійського також. Так, на італійського прем'єр-міністра, екс-прем'єр-міністра. Ну, я хотів би сказати з приводу цього самого матеріалу, тут декілька тез, да, щоб ми розуміли. Ну, по-перше, мені самому було б дуже цікаво поспілкуватися з Бенджаміном, тому що... Не виходить, на жаль. Деякі моменти не зрозумілі, де він брав інформацію, ну, і це не то, що якась пред'ява, а просто цікаво, да, його спитати. Ну, наприклад, він цитує декількох людей і цитує, здається, тільки одне видання, да, і коли ми пишемо, ми намагаємось на кожен якийсь факт дати посилання, де ця інформація. Ну і воно якось виглядає. Але чому це цікавий матеріал? Саме тому, що це, ну, на моїй пам'яті вперше, здається, да, про президента. Про Порошенка. Да, про Порошенка сказали. Западне видання написало такий матеріал, де його звинувачують. Критичний, да, так скажемо. Ну і ще цікаве питання, просто, я думаю, треба сказати глядачам, що Бенджамін знаходиться в Москві, да, і звідти... Ну, зараз в Санкт-Петербурзі він... Да, ну, в Росії, та, звідти пише матеріали про Україну, ну, теж питання. Ну, тобто, більше цікаво те, що саме от перший критичний матеріал в західних виданнях. А з приводу контенту самого, ну, тобто того, про що там йдеться... Багато цифр для нас вже відомо. Так, да, ми вже останні півроку про це пишемо, про це говоримо, це там в багатьох виданнях є, ну, і тут нібито немає нічого нового. Да. Але те, що він ставить такі питання, да, це дуже цікаве питання, ну, наприклад, про п'ятий канал. І можна зрозуміти президента, чому він не хоче продати п'ятий канал. Тому що якщо він продасть свій канал, то залишаться олігархи там Коломойський, Ахметов, Пінчук, у яких там Фірташ, той же, у кожного з яких є канал і ще набагато більший. Тобто, і вони можуть розкритикувати президента і просто якось довести ситуацію до критичної. І з приводу Григорішина, що я хотів сказати, тобто, от ви сказали про те, що в нього, так би мовити, пересікаються інтереси з Коломойським, да, в деяких місцях, це зрозуміло. І також в нього пересікаються інтереси, теж треба це розуміти, з паном Ахметовим, да, у якого є енергетичний холдинг ДТЕК, і коли той нашумівший матеріал про трансформатори, тобто це ті гроші, 2 мільярди, які б в іншому випадку пішли б в тарифі для ДТЕКу. Тобто Ахметов втратив, Григорішин отримав. Але говорить Бенджамін в цьому матеріалі, що незрозумілі трансформатори і незрозуміла трохи сума грошей, скільки вони коштують, для чого нам ці трансформатори і що коштують вони надто дорого. Я думаю, Бенджаміну незрозуміло. Ну, тут у нас в Україні... Бенджамін, здається, повернувся до нас на прямий телефонний зв'язок. Спробуємо ще раз не поговорити. Немає. Все ж таки немає, не можемо з ним поспілкуватися.
Да. Трансформатори. Для чого трансформатори? Для чого трансформатори? Можна ми ще повернемось? Да, ще так. Один момент саме з цього матеріалу. Там теж цікаво, теж, щоб глядачі зрозуміли. Про те, що він пише про те, що Рошен зараз дуже там великими темпами розвивається. Ну, насправді не дуже він розвивається. Він відкриває нові магазини, це факт. Але фінансове становище у цієї корпорації не дуже хороше зараз. Ну, тому що там подорожчали компоненти, з яких вони виробляють свою продукцію, да, і поштучно, ну, тому що українці зараз менше купують, то виручка впала. Ну, тобто казати про те, що він дуже багатіє, це, мабуть, не дуже вірно. Але те, що вона не зрозуміла в тій ситуації, коли у всіх погано, а в неї відкриваються нові магазини і йде якась експансія на ринку, ну, так, да, це питання. Про, власне, компанію Рошен ми все-таки відібрали, нагадуємо, пряму мову президента на оцій прес-конференції для журналістів, де його, ну, традиційно вже, насправді традиційно питають про його бізнес, про і про Рошен, тим більше, що є завод в Росії, Липецька фабрика, і це тим більше так подразнює суспільство, так? І також про П'ятий канал. Коротко нагадаємо, що говорив про свій бізнес президент. Щодо продажі Рошену, одразу ж після обрання президентом протягом 3 місяців була укладена угода на продаж всесвітньо відомим банком Ротшильд, передано в трастове управління всі права. І на сьогоднішній день фактично, юридично або будь-який інший спосіб я позбавлений можливості будь-якого впливу на Рошен. Я не відкрию вам таємницю, що в умовах війни інвестиції в країну не заходять. І ніхто нічого не купує. І продати нічого неможливо. І мені доповіли, що були 4 покупці, переговори затягуються. Але ключова умова – зупинить війну. І остання позиція. Якщо це не буде завершено найближчим часом, я буду вимушений за умовах відсутності покупців продати з розстрочкою Рошен менеджменту. Ну от, це насправді не остання прес-конференція президента, перед останньою його, але і на всіх, які були, не дуже багато їх було. Він говорив про те, що, ну, не може він продати, немає зараз адекватної ціни на ринку, і, ну, просто, і в принципі немає покупців, тому продати от ніяк не виходить. Наскільки, ну, ти думаєш, якщо брати до уваги там керівників інших держав, наскільки все-таки окей, може, треба було втратити в грошах, але не втратити в іміджі в цьому плані? Ну, знов таки, давайте подивимось на нашу державу. Як у нас люди приходять до влади? Для того, щоб прийти до влади, треба пройти вибори. Для того, щоб пройти вибори, треба гроші. Звідки їх взяти? Ну, тобто, або ти... Президент взяв з власної кишені. Він говорив, свою президентську кампанію я оплатив сам. Тому, може, він і поки ще не продає Рошен, то йому потрібні... Готується до ще одних виборів. З іншого боку, якщо б він його продав, то в нього все одно були б гроші. Ну, я не розумію його, так би мовити, як громадянин, може, як бізнесмен його можна зрозуміти, да? Тому що, ну, насправді він його зараз за велику ціну не продасть. Тобто треба почекати, поки вщухне у нас вся ситуація з війною, з економічною кризою. Ну, а це вже від нього залежить, коли стане краще. Ну, тобто, є два погляди, да? Один громадянський і, так би мовити, моральний, ну, тим більше, що він обіцяв, да? Це теж, я думаю, великий такий, ну, визиває великий резонанс в суспільстві, що якщо сказав, то треба ж це зробити. Але скажи, Сергій, те, що компанії президенти, зокрема Рошен, не падають так стрімко в ціні, як інші компанії. Про що це може свідчити? Про те, що, ну, до президента трохи інші умови на ринку, тому що він президент, і він має трохи більше можливостей на цьому ринку. І те, що його банк виріс на 84%. До речі, він теж коментував це питання щодо банку свого. Чи, ну, так склалися
Каже, президент, як вона складається. У нас з Януковичем теж так складалося. Так, власне. Ну, і тоді теж казали, що Олександр Янукович – це бізнесмен, чесний, прозорий, який талановитий. Да. Зубного сантехніка. Да, який дуже вчасно все зрозумів, що треба робити на ринку, і виріс дуже швидко. Правильно, бізнес вклав там. Так, ну, я думаю, з президентом відбувається, з нинішнім президентом відбувається те ж саме приблизно. Да? Ну, якщо банк росте, от правильно ви кажете, ви питали у президента, я особисто питав в заступника голови Національного банку, чому це так відбувається. Да? Ну, він дає якусь відповідь там, про те, що може там щось перерахували, там валюта туди, курс вже змінився. Ну, незрозуміла ситуація, да? Але ми бачимо, що, наприклад, там теж валютні депозити, вони зростають. Зростали і в 2014 році, і ось статистика вийшла за половину 2015-го, теж зростає. Ну, а з Рошеном, я думаю, це регулятор, це ж завжди є у когось преференції. Раніше у нас було Конті, да, конкурент Колєснікова. Колєснікова фабрика. Ну, зараз, може, у Колєснікова він, як це назвати, трохи поглупішив в бізнесі і не може так конкурувати з Рошеном. Ще один коментар, нагадуємо президента про п'ятий канал. Тут президент якби дуже так стійко завжди відповідає одну і ту саму фразу, що не продасть п'ятий канал, ну бо не продасть. От, ну, в принципі, аргумент от такий є. Не продав і все, але пропонуємо нагадати, послухаємо пряму мову. П'ятий канал не продам і не обіцяв. І, можливо, найбільша критика роздається з п'ятого каналу. І я впевнений, що на сьогоднішній день, і це підтвердять журналісти п'ятого каналу, що канал в 2003 році був зразком гарної інформаційної політики. До речі, коли на СТБ і на Новому були абсолютно інші стандарти свободи слова. А потім ми змогли зробити, щоб ці стандарти були розповсюджені на всю вільну пресу, щоб був такий формат спілкування з президентом. Мені, наприклад, це є абсолютно комфортним. І дуже дякую вам за дуже пряме і гостре запитання. Тобто п'ятий канал я продавати не буду. Ну от, але Сергій Лещенко, представник, нагадую, блоку Петра Порошенка, порівняв його з, як ми вже говорили, з Берлусконі, коли от він теж мав свої власні медіа, керуючи Італією, будучи прем'єр-міністром. Тут просто такий дуже для ЗМІ серйозний дисонанс викликає, з одного боку, цей європейський президент, який рухає країну шляхом реформ. З іншого боку, є багато проблем, м'яко кажучи. І про це нарешті починають писати західні видання. Те, що написав наш колега, німецький журналіст для такого поважного видання. Як ти думаєш, це, ну бо зараз дуже часто кажуть, зрада чи перемога, що журналісти не можуть про все писати, що не варто писати погано про президента, бо це все діє на руку Кремля. Що ти про це думаєш, Сергій? Ну, неодноразово писали про того самого Григоришина. Про того самого Григоришина. Ну, як я на це дивлюсь? Коли раніше ми вскривали всілякі схеми там під Януковича, ми ж не кричали, це зрада або це перемога. Uh-huh. Да? З іншого боку, теж, якщо подивитись, то тоді, ну, може, треба було підтримати якось владу, щоб вона щось зробила правильно. Uh-huh. Але ми просто, ну, якщо дивились, якщо бачиш, що тут якась корупція, ну, uh-huh, як це кричати зрада або перемога? Це просто uh-huh береш і пишеш про неї. Я вважаю, що і тут далі. Я розумію, що війна, але ж якщо так далі буде продовжуватись, то у нас війна може там і 10 років тривати, а ми як і далі будемо мовчати, нічого не казати, у нас не буде ніяких реформ, ніяких змін. І, ну, тобто буде ще гірше. Але якщо то повернутися до теми Григоришина, да, неодноразово тут і в студії наші пан Демчишин, тому що з цим ринком пан Демчишин, це міністр профільний паливно-енергетичного міністерства, говорив, що ну ні, ніяк Григоришин не пов'язаний, не йдеться тут про інтерес, йдеться тільки про намагання побороти монополістів на ринку. Зараз це там Коломойський, наприклад. Йшлось також про Ахметова до того і про його компанію ДТЕК. Чимало там проблем, насправді, зараз досі в профільному міністерстві, але ви накопали, що все ж таки зв'язки якісь є.
Да. Ну, і тут вже лімітуйте, тому що про трансформатор його можу теж дуже довго розповідати. Давай коротко про трансформатор. Ще, я так розумію, не купили їх. Тобто поки що ще, цей договір не купили. Саме завтра, саме 7 серпня, да? Завтра має відбутися перше розкриття пропозицій на тендері, вже нових тендерів на закупівлю цих трансформаторів. Тобто раніше були вже об'явлені тендери, до речі, ще до того, як НКРЕКП виділила гроші на їх закупівлю. Але вже вони почали процедури, ну, як вони кажуть, для того, щоб не гаяти часу і закупити їх швидше. Да? І, але тоді прийшли на тендер компанія, якась російська компанія, і компанія «Запоріжтрансформатор» пана Грігорішина. І, тобто десь 20 тендерів, і всюди по дві компанії – ці ЗТР і російські. Да? Тільки на одному прийшла якийсь третій учасник, але його відразу викинули, тому що там якусь бумажку не подав. І коли почався цей скандал в ЗМІ, вони відмінили всі ці 20 тендерів, і зараз от, повинна початись процедура закупівлі всього цього. Тобто вже з завтрашнього дня ми можемо це спостерігати. А чому саме в компанії Григоришина вийшло, що закуповують? А тому що це єдина компанія, яка виготовляє трансформатори в Україні. Ну, тобто це, ну, але так, Бенджамін пише, що нікому не ну, що занадто дорогі, незрозуміло, кому потрібні трансформатори. Так, да, я розумію, про що, давайте поясню. Тут я би не казав би так огульно, що вони взагалі не потрібні. Може, вони і потрібні. Тобто, яка логіка в Укренерго і в НКРЕ? У нас є великі потужності атомних електростанцій, які там на Західній Україні і на півдні, там Запорізька АЕС, да? І вони видають багато електроенергії, але вона не може дійти, наприклад, до Київського енергетичного кільця, щоб ми його споживали ми з вами. І от трансформатори, якщо побудувати лінії трансформатори, які будуть ток преобразовувати, да? То вони зможуть цю електроенергію доставити до споживачів в Києві. Тобто це нормально, логічний процес, і це, мабуть, треба робити. З іншого боку, питання преференцій, чи треба зараз нам, наприклад, тут вони спочатку хотіли за рік закупити 37 трансформаторів, коли раніше купували там до 5. Тобто, може, якось трохи повільніше, да, там, ну, хоча б там по 15 там, в рік, ну, наприклад. Да. А друге питання, і це, мабуть, таке найскладніше питання і найгостріше, тобто, ну, що виникає, то ціна цих трансформаторів. Ну, звичайно, ми там не енергетики, да, журналісти, але ж ходимо, опитуємо по ринку, і люди кажуть, ну, люди, які працювали в Укренерго, які працювали в НКРЕ, вони кажуть, що ціна занадто дорога, і що той же самий Запоріжтрансформатор, який їм постачає, він постачав ті ж самі трансформатори, там, до, наприклад, до Росії, до Білорусі. Да, тобто, дешевше. Дешевше, да. І дешевше там в 2-2,5 рази. Громадські насправді теж займаються цією темою трансформаторів, наші журналісти в Запоріжжі намагаються розслідувати цю справу, ціни трансформаторів. Знаю, до речі. Цього, що так що будемо ще далі до цієї теми повертатися і до зв'язків, до сумнівних, як пише Шпігель, зв'язків президента України. Дякуємо дуже нашому гостю Сергію Головньому. Дякуємо за роботу насправді, тому що ну, зрада чи перемога – це не так важливо. Важливо насправді правда. А що вже там скажуть, нехай вже оцінюють ті, хто там пише коментарі в Фейсбуках і Твіттерах. Редактор видання, редактор відділу економіки видання «Інсайдер» був з нами. В студії намагалися ми поспілкуватися з автором статті, але не вийшло. На жаль, сподіваємося, поспілкуємося ще іншим разом.